Вітаю, любі глядачі! Ранок четверга пропоную вам почати із апельсинки. Адже 4 квітня свій 87-й день народження святкує вітамін С. Про його користь знають усі. Він сприяє загоєнню ран, зниженню рівня холестерину, захищає від інфекцій та запобігає появі тромбів. Правда ж, корисне і позитивне свято. А от чи буде такою погода в четвер, 4 квітня, вже зараз із задоволенням розповім вам я, Олеся Вайнер. Почнемо! Тож, впродовж наступної доби сильного потепління, на жаль, чекати не слід. Середньоденна температура повітря в Україні становитиме плюс 9 градусів. Небосхил цього четверга полинять сірі хмари. Звісно ж, місцями можна буде побачити і прояснення, але сонце пробиватиметься крізь густу завісу дуже рідко та й ненадовго. Тому у деяких містах можливий туман. Далі детальніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 2 градусів морозу до 9 вже із позначкою плюс. Весь день у Полтаві, Черкасах та Кропивницькому буде похмурим. Але не дивлячись на це, опадів цим містам синоптики не прогнозують. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до плюс 10 градусів. У цьому регіоні ранок буде похмурим. Отже, у півдні у Херсоні, Одесі та Сімферополі світитиме сонце. Вночі у цьому регіоні можливий туман. Інших опадів не передбачається. Також 4 квітня відзначають День вебмайстра. І виявляється не випадково. Якщо придивитися, можна помітити, що дата 4.04 дуже нагадує за своїм написанням помилку 404 сторінку не знайдено, що має пряме відношення до роботи вебмайстрів. Люди цієї досить нової професії займаються розробкою вебсайтів або корпоративними додатками. Тож вітаю усіх причетних до свята, креативних вам ідей та гарного інтернету. А ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від 1 градусу вище 0 до 11, також із позначкою плюс. Зранку небо над цим регіоном полинять густі хмари, через які вже по обіді у Рівному, Львові та Івано-Франківську пробиватимуться сонячні промені. Тут без опадів, хіба що Рівно ввечері окутає туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде 0 градусів, а максимальна денна становитиме 9 вже із позначкою плюс. У Сумах та Житомирі слід чекати на густу хмарність. А ось у Чернігові у півдні місцями біднітиметься сонце. У цьому регіоні без опадів. На сході у цей четвер можна буде побачити то хмари, то жовті весняні промінчики. У деяких містах можливий нічний туман. Термометри впродовж доби показуватимуть від 2 до 9 градусів із позначкою плюс. До речі, 4 квітня місяць знаходиться під знаком зодіака Овен та вважається несприятливим днем. Тому хронічні захворювання можуть загостритись, а імунітет ослабнути. Є ризик підхопити інфекції. До того ж, буденні події можуть обернутися негативними наслідками. Тож у цей день краще не приймати важливі рішення. Та й спілкування з людьми буде напруженим. Але нехай це не завадить вашим планам та гарному настрою. Пам'ятайте, все залежить від вас самих. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 1-2 градуси тепла, а в день прогнозується 7-8, також з позначкою плюс. Зранку до пізнього вечора цей район полинить суцільна хмарність. Але, на щастя, така сіра погода у Луганську, Северодонецьку та Алчевську до появи опадів не призведе. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть 1 градус тепла, а у півдні вони коливатимуться від плюс 8 до плюс 9 градусів. У Слов'янську та Донецьку передбачається похмурий день. На відміну від Маріуполя, де мешканці вже по обіді зможуть побачити блакить небосхилу та відчути у повітрі подихи весни. Вночі цей район окутає туман. На Дніпропетровщині вночі очікується 1 градус вище 0, в день від 8 до 9 також із позначкою плюс. Небо над Павлоградом, Дніпром та Кривим Рогом залишатиметься сірим впродовж усього четверга. Щодо опадів, то ввечері у цих містах слід чекати туману. Нічого іншого синоптики не прогнозують. І про погоду для столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 2 градусів із позначку плюс до 10, також вище 0. Зранку в столиці буде хмарна погода. А ось друга половина дня у киян триватиме під світлим небом на чолі і з ласкавим весняним сонечком. Та й опадів тут не передбачається. Це була вся інформація про погоду на четвер, 4 квітня. Тож бажаю вам вітамінно-апельсинового настрою, здоров'я вам, бережіть себе та до нових зустрічей!